Українська діаспора через золочівських волонтерів передає допомогу бійцям антитерористичної операції. Зокрема, при храмі Миколая Чернецького у Золочеві обладнано волонтерський пункт, де збирається все необхідне для наших воїнів. Тут є військова амуніція, їжа, медикаменти. Велику частину допомоги для бійців АТО передають наші заробітчани за кордону. Три біноклі. Це ці Офіра, Огайо, Парма, Клінмонт, де якраз Володя Кушнір і та асоціація якраз підтримки. Також там є внизу спальні мішки. Ми вже видали певну частину нашому пану Тарасу, який з медичною групою планує виїзд на Східну Україну добровольчими батальйонами. І звичайно, що ми їм допомогли спальними мішками, щоб вони отримали. Ну і решти також тут, скажімо, таких речей ще разом з представниками з Клінбонду узгоджуємо, по крайній мірі, з Володією Кушніром, який представляє також цю асоціацію, ту групу Майдан Клінбонд, для того, щоб узгодити на ті чи інші речі цільовим призначенням. Насамперед, що це є допомога добродію. Так як ми говорили перед тим, що це не є жодна державна структура, що це є доброчинці. І ці доброчинці є мої друзі. Більшість з них я навіть не бачу їх. Але я знаю, що є частина яких, які через яких йдуть. І властиво якраз один із Володимир Кушнір, який також є в цій асоціації. Це є асоціація Клівленд Майдан, штат Огайо, США. Тобто з Америки. Вони такі мають добрі наміри і репрезентують те, щоб люди на Заході не були байдужі. Не тільки до тих, хто поранений, але тих, хто відійшов у вічність. Багато людей, які виїхали в Америку, їм теж мана не падала з неба, вони тяжко працювали. Але сьогоднішній час вони є консолідовані, щоб допомогти Україні. Зі всіх куточків світу, і Америки, і будь-звідки, значить. І тому ми десь так стараємося допомогти, щоб поки держава дасть, поки процедура пройде, поки якісь виділять кошти, значить, якщо виділять, звичайно, бо такий час не дуже певний є. І ми, звичайно, стараємося проінформувати їх, сказати, хто в нас є. У нас три особи, які отримують від них допомогу, а це є вас допомога, як мати загиблого. Також вільшаниці, що привезли, і поранений хлопець туди, в сторону Голгори. Значить, що також батько вчора був його, то ми йому також виділили. Кожному люди виділили по 300 доларів. Значить. І я думаю, що це еквівалентно є десь 5 чим-то тисяч гривень. Можливо, хтось буде долучатися інших людей, то ми будемо завжди тримати напряму, і так як в телефонному режимі, просто приїхати і дати цю допомогу. Значить. Прошу, то є ваші. Допомагає, значить, і будуть якісь. Окрім цього, передають медикаменти у військовий шпиталь у Золочеві, лікарі якого рятують життя нашим воїнам на Сході.